Отут потрібен підпис. Що я був на співбесіді. Але, на жаль, попри всі мої чудові риси, чи що ви там пишете, ви мене не берете. Треба три відмови, щоб отримати допомогу з безробіття. Ну, це я розумію. А більше вас нічого не цікавить? А вже ж цікавить. Он вона, наприклад. Дуже мене цікавить. Не скажу, що з вами нудно, але підпишете чи ні? Ні, я не в стані підписати ваш папірець. Чому це? Чому? Ну, це попандос. А цікава мадам замість вас не підпише? Ні, у Магалі немає повноважень. Шкода. Могла б заразом і номер телефону нашкрябати. Чекаю завтра о 9:00. Я все підпишу. Не хочу залишати вас без допомоги. Проводжати не буду. Нічого. Не вставайте. Тобто, сидіть. Я завтра прийду.